У Дніпрі залізобетонна плита розчавила чоловіка. Трагічний випадок стався вранці середи на території покинутих гаражних боксів на вулиці Паторжинського. За однією з версій слідства, багатотонна конструкція впала, бо чоловік намагався її демонтувати. Від отриманих поранень мисливець за металом, особу якого поки що не встановили, загинув миттєво. Чи були у померлого спільники, також мають встановити правоохоронці. За допомогою шансового інструменту та підручними засобами було витягнуто його з під бетонної плити. До аварійно-рятувальних робіт було залучено 6 чоловік, 2 одиниці техніки.